орендовують, продажами також незаконність вкладення оскарженого договору в оренді земельної ділянки. В зв'язку з чим ми просимо апеляційну скаргу прокуратури та Національного природного парку Голосіївське задоволення і прийняти скасувати рішення суду першої інстанції, прийняти нове рішення по задоволенню позовних вимог Національного природного парку. Які позовних вимог? Визнати недійсним оскарженого договору в оренді земельної ділянки. Визнати недійсним. Щодо позовних вимог по витребуванню? В даному випадку спільна земельна ділянка надавалася Національному природному парку без залучення її постійного користувача, яким відповідно до матеріалів справи є ППЛ переконча заходу. Тобто позивна вимога зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю, а вести будуть повернути актом приймання передачі земельної ділянки, ви просто не просите. В даному випадку, так, позивна вимога, ми не можемо ставити таку позивну вимогу, оскільки є постійні користувачі земельної ділянки, а ППЛ конче заходу. Дякую. Представник Національного природного парку Голосіївський. Я як представник Національного парку Голосіївський повністю підтримую ті поводи, які були озвучені. Хочу звернути увагу на те, що, на нашу думку, рішення суду першої інстанції є очевидно неправомірним, тому що, як я зазначала, було просто проігноровано. Ми вже це чули, так. І в нас так є дивно. Я розумію, вибачте, просимо задовільнити апеляційну скаргу на справу Голосіївській, скасувати рішення місцевого суду, винести нове рішення, яким задовільнити позовну заяву з позовною вимогою про визнання недійсним договору оренди. По позивну заяву, по позивну вимогу зобов'язати товариство з обмеженою відповідальністю до СТБУ. Ви відмовляєтеся? Ви зараз відмовляєтеся? Ні, після того, як справа повернулася з Вищого господарського суду України, було повністю проаналізовано заново всі матеріали, витребувано нові, і на тому етапі ми прийняли рішення не заявляти позовну вимогу про повернення земельної ділянки з огляду на те, що дійсно Нацмереж Голосіївський не набув права. Яким документом ви оформлювали цей аналіз? Після повернення, знову ж таки, справи до суд першої інстанції, ми подавали письмові пояснення. І ми зазначали там, що ми не претендуємо, не заявляємо позовну вимогу щодо повернення спірної земельної ділянки, зазначаючи, що землекористувачем залишається ЛПГ Голосіївський. Тобто ставити питання про повернення нам, з огляду на те, що на справу Голосіївського не виникло право користування. Зрозуміло. Так, а ви здобут? Починали суд. Ми вважаємо, що суд повновсебічно дослідив матеріали справи сьогодні і готовий прийняти законне рішення. В зв'язку з цим вважаємо, що під час дослідження доказів було спростовано доводи апеляційних скарг. І в зв'язку з цим просимо відмовити задоволення апеляційних скарг і рішення суду першої інстанції залишити без змін. Міністерство екології та природних ресурсів. Ваша честь, просимо внесені апеляційні скарги задовільнити судом повністю. Рішення господарського суду міста Києва 27 жовтня 2016 року скасувати, прийняти нове рішення, яким позовні вимоги Національного природного парку Голосіївський задовільнити, договір оренди земельної ділянки у лоті Щобичок визнати недійсним. Київським скарга допросить залишити оскаржене рішення без зміни, апеляційні скарги без задоволення. Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради. Просимо відмовити задоволення апеляційні скарги на опцію з рішенням господарського суду міста Києва залишити без зміни. Дякую. Залиште, будь ласка, зал суду. Так, я не дав, що
Якщо потрібен бланк довіреності, так? Немає, ні, я мене просто посилання на а так не можна. Проходьте після наречення. Національного природного парку Голосіївський до Київської міської ради. Товариство з обмеженою відповідальністю виставки за участю третіх осіб, які не з'являються на стінах вимог на предмет спору на сторону позивача, Міністерства екології та природних ресурсів України, Київського комунального об'єднання зеленого будівництва та експлуатації зелених насаджень міста Київ Зеленбург, Міжнародна благодійна організація «Екологія права України», за участю третіх осіб, які не з'являються на стінах вимог на предмет спору на стороні відповідача, Департамент земельних ресурсів виконавчого органу Київської міської ради, Департаменту міського благоустрою та збереження природного середовища виконавчого органу Київської міської ради, комунального підприємства і лісове господарство «Конче Заска» про визнання такого організації 10-2010 року недійсно керуючи статтями 129-275-282-284 ВПК України Відмічний суд постановив апеляційну скаргу Національного природного парку Голосіївський та заступник прокурора міста Києва на рішення господарського суду міста Києва від 27.10.2017 року у справі номер 910/11164/16 задовольнене. Рішення господарського суду міста Києва від 27.10.2017 року у справі номер 910/11164/16 скасувати та прийняти нове рішення, яким визнано положення зупинити повністю, визнати недійсним та виправити зелену ділянку в парку
дня 28.10.2010 року між Київською міською радою та Київським заможенням відповідальності або експертом зареєстрованим Володимиром Павловичем Київської міської ради за номером 76.1 посвідченим приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу Демченка Т.Р. Віталія розподіл судових витрат, видачу наказу на виконання цієї постанови доручити Господарського суду міста Києва, повернути до Господарського суду міста Києва матеріали скарг, постанова суду апеляційної інстанції на Дунайській комісії визнає його прийняття, постанова апеляційної інстанції може бути оскаржена до Верховного суду в порядку розпити, передбачена статтями 287-289 ГПК України. На сьогодні судове засідання. Молодці! Молодці! Слава Україні! Я боюсь.